Хоч погода на Закарпатті помітно погіршилася, а останні дні майже щодня були дощі, настрій ужгородців не зіпсує ніщо. Ба більше, в похмурої жовтневої погоди є свої плюси, стверджують містяни. Хоч опади й заважають пішим прогулянкам містом, але містяни не засмучуються через це. Трошечки, але що робити? Намагаємось не звертати увагу. Мені подобається така погода через те, що у неї є свій якийсь такий вайб, якщо так можна сказати. Можна вдома посидіти, почитати якусь книгу, подивитися якийсь фільм. Ну, звісно, всі ми любимо сонечко, але прийшла осінь і хочеться посидіти вдома з теплим чаєм і почитати якусь книгу під таку погоду. Більше люблю сонячну, але така погода теж дуже красива. Можна насолоджуватися теж дощом. Для Закарпаття є добра новина. Погода з наступного тижня покращиться. Ще завтра, 4 жовтня, очікуємо місцями дощі. На високогір'ї з мокрим снігом, з температурою до 15 в день, 10-15 в день, вночі 3-8, на високогір'ї близько нуля. Потім поступово температура підвищуватиметься до 21 в день, і вночі також 3-8, і очікуємо без опадів. В області буде сонячна погода з мінливою хмарністю. Місцями можуть бути тумани. Небезпечні явища відсутні. Така комфортна та тепла погода буде тривати до 11 жовтня.